держави за на вимогу прокурора відшкодовано посадовців органів контролю, отримали дисциплінарну стягнення. Слідчими вже призначено і проведено понад 30 експертиз, які закінчені, і можу сьогодні сказати, що в результаті проведених експертних досліджень слідчими здобуто достатні дані, які підтверджують причетність підозрюваних осіб до вчинення цього злочину щодо Ірини Крашкової. В результаті тої слідчої роботи, яка вже сьогодні проведена, доказана причетність всіх трьох осіб до вчинення цього злочину. Справа повинна бути розглянута там, юрисдикція якого суду розповсюджується на місце скоєння злочину. Але дійсно Урадівка – це невеличкий район. Наскільки я знаю, в Урадівці працює 4 судді. І в залежності від того, чи приймали ці судді в розгляди будь-яких клопотань слідчих, чи взагалі цей же злочин особливо тяжкий, цей злочин буде розглядатися або трьома професійними суддями, або за клопотанням сторони підозрюваних може розглядатися судом присяжних. І в залежності від того, чи буде склад суду необхідний для розгляду цієї справи, ну, це буде вирішувати, мабуть, апеляційний суд. Ну, а ми будемо направляти цю справу в рамках закону, мабуть, скоріше за все, в апеляційний суд, для того, щоб він визначив підсудність. За неналежну організацію прокурорського нагляду за органами внутрішніх справ, звільнений з займаної посади прокурора району, це номенклатура генерального прокурора, прокурор району Мочалка. Він наразі перебуває у відпустці, а прийнятий на роботу в органи прокуратури Миколаївської області на посаду прокурора прокуратури. Це колишній, якщо розумніше було, це помічник прокурора району. Эти отделы, задние отделы мозга, конечно, опасны в том плане, что при нарастающем отеке мозга идет перекрытие циркуляции жидкости спинномозговой, зажимаются сосуды, развивается сильный отек, поэтому угроза была соответствующая для жизни. Состояние Ирины, значит, значительно улучшилось. Сейчас проводится ей восстановительное лечение, которое положено при такой травме. Электропроцедуры проводятся на лице, где рубцы, отечность там еще держится, кровоподтеки рассасываются. Вот, и получает медикаментозную терапию, которая положена для улучшения мозгового кровообращения, для восстановления функций всех нервных проводников. Пожиттєво я б хотіла. Чи пожизненно їх заключили, тому що вони дуже молоді і вже відхилення від психіки в них велике. Тому я не думаю, що в подальшому вони будуть нормальні люди. Я б хотіла, щоб вони пожизненно сиділи.